звідси нічого. Все, не ставлю на кон, зараз покажу. Чи сподобався дітям то? Ой, відео підтвердження. І Юлі на сторінку виставиш потім. Ярославчик, треба в ручки брати стаканчик, бо ти так не достанеш. Вона їсть? Ага. Ну, а там хто тобі буде говорити? Я вбиваю. Мамка, коли я таки їму нас? Я замовила, зараз принесу, чекай. Тихо, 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 тихо. Вилючка. А що тут так багато вилючок? Ну, ви дали тут тобто свіжі ням. А мені дадуть такий лимонад, а я коїцько. А я усю шкаралупу з'їм. Боже, боже. Тетя, саме вкусне всередині. Дай піти. Почекай, я розпринесу. Ой, піти. Готую, справа. Мам! Ось ти, ось так серветочка.